Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть журналісти відкритого. В Україні вирішили відкрити басейни і спортзали. МОЗ планує зробити це вже з 1 червня. У регіоні відновили пасажирські перевезення приміського, міжміського та внутрішньообласного сполучення. Годував цукерками, а потім вбив. Як з'ясувало слідство, 12-річний Родіон, тіло якого знайшли у напівзруйнованому корпусі обласної психіатричної лікарні на Ігрені, знав свого кривдника. Дніпропетровщина – лідер в Україні за кількістю сонячних електростанцій на приватних будинках. Їх понад 3000. За цим показником область випередила навіть столицю. І тепер про ці та інші новини більш детально. В Україні вирішили відкрити басейни і спортзали. МОЗ планує зробити це 1 червня. Вже в найближчі дні на сайті Міністерства охорони здоров'я опублікують рекомендації щодо протиепідемічних норм, розказав під час брифінгу головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Він закликав власників спортзалів та басейнів підготуватися до можливого пом'якшення карантину. Хотів би закликати всіх власників, які мають спортзали, басейни, школи, які до 10 груп, підготовитись до можливого пом'якшення карантинних заходів і не привести свої заклади у відповідність до тих норм, які будуть прописані. Кафе і ресторани можуть запрацювати від 10 червня. Про це на брифінгу розповів очільник МОЗ Максим Степанов. За його словами, у міністерстві із розумінням ставляться до підприємців, які прагнуть відкрити свої заклади. Але епідеміологічна ситуація в країні наразі цього не дозволяє. Нагадаємо, зараз на літніх майданчиках ресторанів і кафе дозволили перебувати за столиком не по 2 людини, а до 4. При цьому залишається необхідною відстань у 1,5 метри між місцями для сидіння. Якщо ми говоримо про кафе і ресторани, зараз можлива перша робота відкритих терас, окрім того, працювання на виніс. Те, що стосується повноцінної роботи ресторанів та кафе, це можливо починаючи з 10 червня. Ми з розумінням ставимось до прохання наших підприємців щодо повноцінного відкриття, але те, що стосується епідеміологічної ситуації в Україні, на сьогоднішній день тих заходів, які проводяться, вони не дозволяють відкриття, повноцінного відкриття цих закладів. З 27 травня у Дніпрі відновлять роботу дитсадки. Спочатку запрацюють 13 дитсадків та дошкільних відділень НВК у різних районах міста. Інші відкриватимуть поступово. У садочках заборонять сухе прибирання, буде лише вологе, табу на м'які іграшки і килимки з довгим ворсом. У масових заходах братиме участь максимум одна група. Крім того, усім працівникам закладу і дітям будуть проводити температурний скринінг на вході до садка та кожні 4 години. Якщо у дитини під час початкового скринінгу буде виявлено підвищення температури близько 37,2, а також ознаки респіраторного захворювання, така дитина в заклад дошкільної освіти прийматися не буде. Якщо в дитини буде виявлено підвищення температури протягом кожні 4 години вимірюється і протягом дня виявляється, то тоді таку дитину ізолюють з відповідним інформуванням медичного працівника та батьків. Дніпропетровщина оживає після карантину. В області відновили пасажирські перевезення приміського, міжміського та внутрішньообласного сполучення. Таке рішення прийняв Кабмін. На місцевому рівні ухвалила обласна комісія техногенно-екологічної безпеки. Відкрили 34 з 37 автовокзалів та автостанцій регіону. Запрацювали майже 80% маршрутів. Крім білету, пасажири повинні мати маску та рукавички. Про транспорт, який поволі повертається до звичайного графіку. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. На Дніпропетровщині відновили пасажирські перевезення. Олександра Чимдуш поспішила до каси автовокзалу, аби придбати квиток. Каже, карантинні обмеження не дозволили їй повернутися з Харкова додому. І тому разом з донькою гостювала 2 місяці в рідних. Тепер тримає шлях на Магдалинівку. Во время карантину було дуже тяжело. У мене в Магдалинівці родственники. І виходить, що перед карантином я приїхала в Харків.
потому что там я, в принципе, родилась, и не успела приехать сюда, объявили карантин. И вот, получается, 2 месяца никак не могли доехать. Очень нам радостно, что мы все-таки наконец-то приедем домой. На центральній автостанції Дніпра на дверях висять антисептики. Із зали очікування прибрали лавочки, а в предкасових зонах нанесли додаткові смуги для дотримання дистанції між пасажирами. Касири попереджають, купити квиток можна тільки за наявності захисної маски та рукавичок. На касі сказали, що треба перчатки. От, і пішов, коротше, в город искать перчатки, как раз время было до этого самого. Ну, за углом аптека была, вот купил. Слава Богу. Вимоги є й до перевізників. Вони мають дезінфікувати салони автобусів після кожного рейсу, обробляти всі поверхні, до яких торкаються пасажири. Крім того, до салону пускатимуть лише при наявності засобів індивідуального захисту та виключно за кількістю місць для сидіння. Стоячих пасажирів однозначно не буде. Тільки будуть, мабуть, по сидячим містам. Ну, предназначені місця техпаспортом. Ну, так пасажири, по-моєму, за 2 місяці вже привикли по місту передвігатися в масках і перчатках. Ну, всі пасажири в масках і в перчатках. Транспортне сполучення відновили у Криворізькому, Павлоградському, Нікопольському, Новомосковському напрямках. Відновилися рух за такими напрямки, як місто Дніпро, Кам'янське. Певний перелік маршрутів пішов в межах Нікопольського регіону. Відновилася робота в напрямку Новомосковська, відновилася робота в напрямку Павлограда. На сьогоднішній день у нас відновлено майже 80%. Маршрутів. Найближчим часом автобуси вирушать у Синельникова, Іларіонова та Криничанський район. Купуючи квитки, пасажири мають враховувати, що нині каси працюють не цілодобово, а за скороченим графіком. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Транспортна відлига спостерігається і у громадському транспорті. Сьогодні відновили роботу ще 7 міських автобусних маршрутів – 29, 70, 82, 32, 87Б, 152, 152А. А з 27 травня запрацюють ще 5. Про це повідомили у профільному департаменті міськради. Кількість пасажирів у салонах, кажуть, має дорівнювати кількості місць для сидіння, а пасажири обов'язково повинні бути у масках та рукавичках. З завтрашнього дня ми плануємо вивести нам на вулиці міста ще 5 маршрутів. Це маршрути 7, 54, 137, 41 і 134. Якщо ще неділю назад автобусами перевозилось порядка 40-50 тисяч пасажирів в день, то на 25 мая, тобто на вчора, мы увидели пассажиропоток в районе 92 тысяч пассажиров в день. У строю вже і дніпровська підземка, але також із дотриманням карантинних правил. Роботу метро бачила наша Олександра Філь. Найпопулярніша станція дніпровського метро – вокзальна. Відправляємось туди зранку, аби подивитись, як вона працює після тривалої паузи. Зазвичай щоденно метро Дніпра перевозить від 12 до 17 тисяч пасажирів. Однак поки що пасажирів мало. Ми так чекали цього відкриття. Людей зараз ще чомусь не зовсім багато, може бути, не всі ще знають, що відкрилось. Може бути, багато вдома сидять, тому все ми соблюдаємо. Сидіти комфортно, битком людей немає, тому я думаю, що вспышки більше не буде. Жетон для проїзду можна придбати в касі, на відміну від Києва, де жетони замінили QR-квитками. Аби пасажири в черзі дотримувались дистанції, біля кас жовта розмітка, а перед турнікетом – дезінфектор для обробки рук. Організували дезінфекцію кожні 3 години. Це в касовому залі і на ескалаторах, протирка всіх частей, которые могут прикасаться пассажиры. Каждые 3 часа дезинфекция вагонов, которые обслуживают пассажиров. Ну и 2 раза в день влажная уборка с дезинфицирующими средствами платформы станции и пола. Як і в наземному транспорті, у підземці ті ж правила – маска, рукавички. Однак температурний скринінг відсутній. Пасажири кажуть, запуску підземки чекали з нетерпінням. Дуже треба, звісно. Тому що людям дали роботу, що люди вийшли на роботу, а транспорту не дуже вистачало. Тому метро як ніколи не потрібно. Я от 2 місяці сиділа вдома, а больна подружка, от їду провідати, не могла провідати. А зараз от метро відкрили хоч.
Поеду, проведу. Дуже хорошо. Ми просто в восторге, раді, що відкрили нам метро. Це дуже велике діло для людей. Працівники метро кажуть, до запуску були готові давно, бо навіть на час карантину роботу могли не припиняти, тому повертатися до звичайного режиму роботи було легко. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». 700 тисяч рукавичок, 120 тисяч масок та понад 240 костюмів. Саме стільки засобів індивідуального захисту знадобилось медикам обласного центру екстреної медицини на час карантину. Щодоби швидкі виїздять на десяток викликів до пацієнтів з підозрою на COVID-19. У центрі зазначають, на сьогодні персонал має достатній запас масок, рукавичок та костюмів. Тож екстрена служба готова і надалі боротися з коронавірусом. Загалом з початку цього року карети швидкої виїздили на виклики майже 300 тисяч разів. Цього року в області народилися майже 8 тисяч малюків. Найбільше з'явилося на світ дівчаток – 3958. Хлопчиків – на сотню менше. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Ще майже 8,5 тисяч жінок регіону готуються стати мамами. Вони можуть народжувати у 21 медичному закладі регіону, в тому числі 4 перинатальних центрах Дніпра та Кривого Рогу. Відремонтували вперше за десятиліття. У Кам'янському після капремонту відкрили інфекційне відділення 7-ї лікарні. Реконструкція була комплексною. У корпусі замінили комунікації та електропроводку, оновили покрівлю, встановили нові сантехніку, меблі, пластикові вікна і двері. Відділення відремонтували коштом міського бюджету. Подробиці у наступному сюжеті. 7-ма лікарня Кам'янського – опорна для лікування недужих на COVID-19. Також сюди госпіталізують усіх хворих з пневмонією. Але ремонту інфекційне відділення не знало понад 10 років. Для комфорту медиків та пацієнтів двоповерховий корпус капітально відремонтували. Оновили електропроводку та дах, встановили нову сантехніку, енергоощадні вікна та двері. Ми прийняли рішення повністю провести капітальний ремонт інфекційного відділення. Здесь 30 боксів, порядка на 60 хворих, 2 етажі, вони повністю отремонтували. Укомплектовані всім необхідним. У кожному боксі окремий санвузол з водонагрівачем і спеціальні вікна для передачі їжі і речей. А на першому поверсі обладнали окремі виходи, щоб пацієнт одразу потрапляв до палати, оминаючи приймальний пункт та не контактуючи з персоналом. Відремонтували інфекційне відділення лікарні коштом міського бюджету. Тепер воно відповідає усім санітарним вимогам. В управлінні охорони здоров'я міськради кажуть, після епідемії тут лікуватимуть пацієнтів з іншими інфекційними хворобами. Було обновлено обладнання, мебель. Также проведены ремонты помещений, которые используются. Это посевочные, это кабинеты манипуляционные. Поэтому в медицине все важно. И условия пребывания пациентов, и условия работы медицинских сотрудников. На 26 травня у Кам'янському 39 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Один пацієнт наразі в 7-й інфекційній лікарні. Ще один лікується в Дніпрі. 9 недужих на самоізоляції. 28 кам'янчан вже подолали коронавірус. Вірусну хворобу. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Жертва і вбивця знали один одного. Як з'ясувало слідство, 12-річний Родіон, тіло якого знайшли у напівзруйнованому корпусі обласної психіатричної лікарні на житломасиві Ігрень, знав свого кривдника. Це ж підтверджують і свідки. 65-річний чоловік спочатку пригощав хлопчика цукерками, а потім безжально вбив. На місце загибелі Родіона місцеві мешканці зараз несуть квіти. Про нові обставини трагедії – далі в сюжеті. 12-річний Родіон Волков зник в день 16 травня. Він пішов гуляти, а о 19-й повертався додому через подвір'я психлікарні. Однак уже через годину на дзвінки не відповідав. Рідні забили тривогу і викликали поліцію. 17 травня близько півночі надійшов виклик спецлінії 102. Дзвонила жінка і повідомляла, що зник її онук. Він не прийшов додому. Його стали розшукувати серед друзів, знайомих. Втім, ніяких результатів не було. Хлопчик не відповідав на дзвінки, ніхто не знав, де він. Взяти правильний слід поліції допомогла камера відеоспостереження, встановлена в одному з місцевих магазинів. Вона зафіксувала Родіона у компанії чоловіка похилого віку. Мальчик гуляв по відеокамерам, які були взяті в магазині, вони разом
что-то там покупали, значит, шли мимо нашего разрушенного здания. Ну, очевидно, туда зашли, там, или он его заманил, там, конфеты какие-то поесть. Что это было? 8 часов вечера. То есть достаточно много людей было вокруг. Ось на цьому місці, де зараз лежать квіти, знайшли тіло 12-річного Радика. Хлопчика спочатку зґвалтували, а потім вбили. До свого дому, який знаходиться тут зовсім поруч, він не дійшов якихось усього 100 метрів. Коли правоохоронці обстежували територію медзакладу, натрапили на саморобне приміщення. У ньому спочивав невідомий чоловік. Сказав, що зниклого хлопчика не знає. Та засумніватися в його словах змусила кров на обличчі. Той до них виходив, натягаючи штани, і повідомив, що він нічого не знає, нічого не чув. Але поліцейські побачили, що в нього на ліжку така купа одягу знаходиться. Вони вирішили перевірити, що там, стали розгортати і от виявили таку страшну знахідку. Втім, кажуть місцеві, цей злочин не випадковий. Насильники жертва були знайомі. Це не спонтанне вбивство цього чоловіка, якщо його так можна назвати, який зараз вже, слава Богу, знаходиться під стражею. Його тут знають практично всі діти. Он проводил много с ними времени и был замечен неоднократно возле подъезда, где мальчик погибший жил, он ему там помогал велосипед ремонтировать. Цей дикий випадок переповнив терпіння місцевих мешканців. Вони звернулися до обласної влади з вимогою знести руїни, які таять небезпеку. Подписи были собраны, обращение мы уже отправили через сайт, оно зарегистрировано. Его приняли, оно на рассмотрение. И вот озвучили дату, когда нам дадут ответы, кто ответственный. 4 июня 2020 мы должны получить ответ. Ответственные за это обращение Департамент охраны здоровья облдержадміністрації. В облдержадміністрації, на чиєму балансі знаходиться занедбана будова колишньої лікарні, будь-що коментувати відмовилися. Тільки зазначили, з будівлі виселили всіх ще у 2004 році. Плану з відновлення або знесення конструкції поки немає. Трагізму додає той факт, що саме в цій психіатричній лікарні працює бабуся Родіона, з якою він жив останнім часом. Для неї це подвір'я тепер назавжди зостанеться сумним нагадуванням про онука. Він марив футболом і грав за місцеву дитячу енергію. Талановитий гравець і вірний друг, таким його запам'ятають у команді. Запам'ятався він дуже і дуже життєрадісним чоловіком. Зі всіми спілкувався, зі всіми дружив, ладився всіми. Очень как бы льстило то, что он приезжал в Пернепрос на тренировки аж с Игрени. И тренировки практически никогда не пропускал. Друзі у пам'ять про Родіона створили кліп. Поки триває досудове розслідування, підозрюваний знаходиться під вартою. В установі виконання покарань він пробуде 2 місяці. Такий запобіжний захід обрав Самарський районний суд Дніпра. Вбивці педофілу загрожує довічне позбавлення волі. Хоча це вже не поверне юну душу. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина – лідер серед інших регіонів України за кількістю сонячних електростанцій на приватних будинках. Наразі їх понад 3 тисячі. За цим показником область випередила навіть столицю. Встановлюють панелі і на даху, і на землі. Стрімкий попит на енергію сонця пояснюють просто. Люди самостійно забезпечують свій будинок електроенергією, а надлишок продають у єдину мережу за зеленим тарифом. Про інвестиції у відновлювану енергію світла більше знає наша Марія Бондар. На Дніпропетровщині сонячні електростанції зводять не тільки великі інвестори. Встановлюють панелі на дахах та на подвір'ях своїх будинків і населення. Панелі, які генерують електрику, давнішня мрія пані Анни. Жінка розповідає, аби встановити їх, кошти збирали з чоловіком не один рік. Тим літом вирішили сіли з чоловіком
спілкувалися, вирішили, що, мабуть, треба вже починати. Тому що, по-перше, це якась енергетична незалежність. А по-друге, можна трішки підзаробити, тому що у нас зелений тариф. На подвір'ї родини Кобезів 14 сонячних панелей. За місяць вони генерують майже 700 кВт-годин електроенергії. Цього достатньо, аби забезпечити потребу будинку та ще й продати до загальної мережі. Споживання електроенергії, в принципі, у нас не збільшилось. От ми як споживали десь 150-170 кВт за місяць, так у нас і залишилось. Ну, а за рахунок того, що тепер у нас її більше, то ми на ній заробляємо, звичайно. До тих, хто прагне встановити сонячні панелі на своєму домі, є вимога. Максимальна потужність приватної електростанції не має перевищувати 30 кВт. До того ж, треба зібрати пакет певних документів. Це на обладнання, технічні документи, право власності, паспорт, копія кода. Обов'язково потрібно відкривати хазяїну даного участка, даного домогосподарства, счет в якому-небудь банку. Здається, все це з технічними условиями. С картой подключения в местный РЭС для подключения к системе уже. Они приезжают, проверяют соответствие всем необходимым документам, через определенное время подписывается договор зеленого тарифа, и СЭС считается официально включенной в енергосистему самої України, самої місцевості. Фінальна ціна сонячної електростанції залежить від типу панелей, каже фахівець. Найбільше користуються попитом мережеві електростанції, адже дозволяють заробляти. Щоправда, їхній недолік – вони не можуть бути самостійним джерелом енергії, на відміну від автономних станцій, які мають спеціальні акумулятори і енергію накопичують. Можуть використовувати заряд, коли немає сонця чи в разі аварійних ситуацій. В принципі, вся система можна, якщо небольша станція, там от 4000 доларів, і якщо велика станція з хорошими інверторами, з хорошим моніторингом, з якісними дорогими панелями, то ціна може достигати 30 тисяч доларів. Уже із розрахунків, ті, які ми робили, становиться ясно, що срок окупаємості що дешевої станції, що дорогої станції вміщається приблизно від 3 до 6, до 7 років. Домогосподарства, які самостійно генерують електроенергію для власних потреб, називаються просюмерами. Цьогоріч таких в області стало на пів тисячі більше. Дніпропетровщина лідирує за кількості сонячних електростанцій у приватному секторі. Регіон випередив Тернопільську та Київську області. На сьогодні вже більше 3200 домогосподарств скористалися цією можливістю і відповідно поставили сонячні панелі. Загальний обсяг виробництва електроенергії з цих панелей за рік перевищує 78 мільйонів кВт-годин. Це дуже значний показник. За поточний рік, за перший квартал поточного року, жителі, тобто домогосподарства, які встановили ці панелі, вже заробили 56 мільйонів гривень. За перший квартал 2020 року власники домашніх сонячних електростанцій виробили понад 16 мільйонів кВт-годин зеленої електроенергії. Це в п'ятеро більше, ніж за аналогічний період 2019-го. Цей показник дорівнює річному споживанню електроенергії міста Тернівки. Найбільше об'єктів на півдні області, які вважаються сонячним портом. У Новомосковському, Широківському, Апостолівському та Нікопольському районах. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Нарешті відкрили. У Дніпрі запрацював ботанічний сад. Понад півтора місяці територія була закрита для відвідувачів. Вхід був лише для співробітників, які доглядали за рослинами. Нині ботсад поновив свою роботу. Як він зустрічає гостей, дізнавалася наша Олександра Філь. У ботанічному саду Дніпра майже 3,5 тисячі видів рослин з різних куточків планети. Тюльпанове дерево з Америки, метасеквоя з Китаю, квітучий чагарник, керія з Японії. Це ботанічне розмаїття, що росте і квітне на майже 30 гектарах, знов радує дніпрян та гостей міста. У нас зараз розпочинається сезон квітування троянд, відповідно. І якраз зараз вже десь близько 4 сортів мають бутони, квіти, починається активне квітування. І, до речі, що цікаво, десь на 2 неділі раніше це розпочалося, ніж звично. Тобто трошки йде з опередженням. І, відповідно, в нас продовжують квітувати колекції Вейгел, розпочинають активно квітувати колекції садових жасминів. Пані Олена – постійна відвідувачка ботанічного саду. Знає в ньому кожну рослинку і до карантину гуляла тут по кілька годин. Розповідає, аби не прогавити і вчасно заїхати помилуватися красою, уважно відслідковує інформацію про періоди цвітіння рослин і квітів в інтернеті.
Жінка дуже любить аромати півоні, бузку та сакури. Це було просто болезненно, коли чекаєш цілий рік, коли зацвіте магнолія, сакура, сирень, і говорять тобі, не можна. Для мене це було дуже тяжело. Тому, як тільки сказали, що сад відкривається, першим ділом все бросила, приїхала. У ботанічному саду кажуть, якось по-особливому не готувалися до відкриття, бо ж у співробітників щодня вистачає роботи на території. Якісь рослини треба полити, інші пересадити чи підживити. Тому, коли пом'якшили карантин, вони просто відчинили свої двері для відвідувачів. Вмовляти любителів краси не довелося. Кожного дня ботсад відвідують майже 200 людей. З 8 години до 15 години будьте ласкаві, проходьте, крім вихідних днів. Але при собі потрібно тримати маски, бажано рукавички. І, відповідно, бажано підтримувати дистанцію близько 1,5 метра і не створювати великих скупчів. Тобто групками, невеличкими, 2-3 людини. Квитки до ботанічного саду можна придбати на вході. Дорослий коштує 15 гривень, дитячий – 9. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам краси та натхнення. А якщо цього не вистачає, можна сходити тепер до ботсаду, аби зарядитися енергією природи. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.